Позаду мене американська бойова машина піхоти М2 Bradley. І сьогодні ми попитаємо у військовослужбовців їхнє враження про машину, подивимось, як вони навчаються стріляти, а також відпрацьовують водіння. Це 4-кілометрова траса, і тут є відрізки, де механік-водій має дати газу або притормозити. Великі ями. Розкажіть, будь ласка, що зараз відбувається? Механіка-водія є, відеокамера є, монітор. Зараз монітор у нас, відеокамера відключена, вони йдуть, їздять по тримплексах по-бойовому. Навчаємо відпрацьовують право протяжністю 4 кілометри, де є природні перешкоди, і в нас є штучні перешкоди. З першого разу сів і гай, гов-гов, і во. Я механік, сама головна людина, дуже подобається техніка, взагалі аж кайф получаєш від цього. Саме було страшно це їхати по камері. Перший раз воно вроді, ну я трошки тірявся, а потім другий раз так сподобалось, на камерах саме прикольно. Курсантам подобається нова техніка, більша броня, машина не є дуже тяжка в користуванні, хіба плюс багато електрики. От розміщення десанта тут. 6 чоловік, спеціально тут зроблені подушки, і тут є такі штифти, коли при зриві вони спрацьовують, щоб люди менше постраждали, спрацьовує пружина. В десанті так само стоїть такий монітор, і люди в десанті можуть бачити, що бачить механік-водій, що бачить навідник. В разі чого їм кажуть вийти, вони побачили на картинці, що вони прибули до місця призначення, відкривається рампа, відкриває рампу механік-водій, і люди висаджуються. Я вирішив спробувати себе у ролі десанта в БМП М2 Bradley. Командир та навідник дивляться зверху, куди їхати. Але на дворі така пиляка, я не уявляю, як вони щось можуть бачити. Тому що в салоні просто жесть. Наче туман. Не знаю, скільки ми проїхали, але їхати. Ми приїхали. Перше, що спадає на думку, що дуже багато пилюки, але це особливості в траси. Друге, що їхати комфортно. І ось мені відкрили рампу. О, клас. Інструктор мені, я такий водій, дуже осторожний, він мені завжди газу, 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 оце саме більше. А так, ямки все бачиш, тримплекса красива, машина високо, і ну, все видно. Єдине, що оце, люблю медленно їзду, 30 років без аварії, то він мені тільки газу казав, давай газу, та й все. Ближче береш до рота мікрофон, сюди я тебе краще чую. Зараз їду на місці навідника. Поруч зі мною інструктор, який виконує обов'язки командира машини, він підказує механіку-водію, куди їхати. А мені зараз шлемофон, я чую по рації. Все, що кажуть командир, і все, що кажуть механік-водій. Що цікаво, коли я їхав у десантному відсіку, було дуже багато пилюки. А коли їдеш зверху, пилюки немає взагалі. Дуже добре все видно. Як ми проїхали цю трасу? Як ви можете оцінити навички курсанта? Добре. Ми зараз що на 5. У нас водіння кожного дня, виходить. І з кожним днем все краще і краще виходить. І в мене, і у моїх побратимів. Машина в правильній, легка. От вона важить 36 тонн, да, виходить. Ну ти не чувствуєш їх. Ти просто їдеш, як на легковій машині. За наш курс люди виходять дійсно фахівцями. Водіння і в складних умовах, водіння перешкоди, водіння по вузьким проїздам. Це все курсанти проходять на протязі повністю усього курсу навчання. Те, що не дивлячись на машину, на її складність. Складність я маю на увазі те, що там різні системи. Для людини, як для механіка, чи для навідника, для командира, вона проста. Тому що все в електронному порядку, гідравлічному. Все машина зроблена, скажімо там, для людей. Те, що ця машина створена реально для людей, для захисту особового складу, кажуть не тільки слова. Ось ці фотографії скинули військовослужбовці однієї з бойових бригад, які вже виконують бойові завдання на цій машині.
Бачите, після влучання невідомого снаряду випав блок динамічного захисту, але при цьому екіпаж залишився живий і продовжує виконувати бойові завдання. З тих пір, коли я опанував цю машину, я зрозумів, що з усіх аналогів вона мені найбільше подобається. По-перше, її надійність проста, вона свою роботу виконує. І виконує головне роботу – це на збереження людського життя. Водіння відпрацювали, як почувається екіпаж в десантному відсіку, я вам показав. Тепер переміщаємося на навчальне місце, де тренується стрільба. Машина вже споряджена, зараз йдемо до хлопців і будемо дивитись, як вони виконують стрільбу. Потім зафіксуємо, наскільки влучно вони це зробили, і спитаємо про враження. Сейчас инструктор вместе с командиром подготавливает систему, подготавливает пушку, охлаждает прицел, чтобы бил четко, как надо. Это показывает направление ствола пушки. Это дальность до наведенной цели. Это тип боеприпаса. Там бронебойный или фугас. Ты только что відстрілявся, расскажи про свои враження. Складно? Да, ну как это не первый раз уже стреляем, как бы стреляют у нас регулярно. Хорошо обучают. Ну, сравнивать с UPR-ом, где приходилось мне в тюльпане с пулемета стрелять, конечно, веселее. 25-мм автоматическая пушка делает свое. Бушмастер, якщо порівнювати так само от, на досвіді попередні з радянськими зразками, зроблена вона трохи по іншому принципу. От за рахунок цього і обслуговування, якби чистка є набагато простішою. Що дуже важливо в процесі бою, в процесі підготовки відповідно до бою так само. Військовослужбовці відстрілялися, враження від стрільби ви почули самі. Але перед тим, як дійти до стрільби, спочатку йде теоретична підготовка. Теоретичне навчання, так, а потім ми через день на стрільби. З усіх положень, стоячи, з засади, на ходу. Чуваю, що оркам буде непорядок. Дух американської демократії дійде до Москви, вона згорить. Що там. Розкажіть, як ви потрапили в екіпаж БМП? Ну, цікаво мені тим займатися. Також оператор-навідник БМП-1. І зараз навчаюсь на Бредлі. Це є велика різниця. Реально, в Бредлі ти просто відпочиваєш. Там все автоматизовано, ти просто кнопочки нажимаєш. Захопив ціль, навівся, визначив дальність і просто працюєш по мішеням, по цілям. В БМП-1 там зовсім інакше. Там тобі треба визначити дальність до цілі, по прицільній марці, навестись і тоді вже коригувати свою стрільбу. В загальному за враження, коли я тільки її побачила, порівняння, це реально воно захоплює, можна сказати так. Отже, підбиваємо підсумки. Наші військовослужбовці продовжують успішно навчатися на БМП М2А2 Бредлі і роблять це чудово. Кожен з членів екіпажу проходить навчання окремо, а потім, коли приходять у бойову бригаду, вже відбувається злагодження екіпажів. Щодо машини, машина зроблена реально для людей, і це доведено не тільки словами, а й діями. Кожен з членів екіпажу почувається себе комфортно, автоматика робить своє діло. Десант у машині також почуває себе комфортно, зроблено все, аби захистити людей. Тому продовжуємо набувати спроможності, долучайтеся до сухопутних військ на зв'язку.